Хорошая насадка, да? Ой, как хорошо. Купляйте. 4000 баксів. Без торга. Всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні ми знімаємо відео про Audi A4, а саме про те, чи актуальна вона в 2023 році. Тому що автомобілю вже 24 роки. Чи варто цю машину зараз купляти? Чи це ріща старе, чи це нормальна машина, яка ще може походити? Ляп. Відкривання капоту в Audi A4. Достаємо стяжечку і тягнемо. Ну тут має бути язичок, такий пластиковий, але він часто вже пересихає, тому що машині 24 роки. Двигун у нас тут повздовжньо розташований, тобто йде ось так двигун, потім далі коробка. Даний агрегат на 102 кінських сили. Коли я купив цей автомобіль, я знав про те, що тут щось з свічками чи високовольтними проводами, тому було вирішено замінити і свічки, і високовольтні провода. На ці двигуни ставлять також газ, але я цього робити не буду, тому що цю машину я взяв ненадовго, так покатаюся та й продам. До речі, вона вже в продажу. Внизу лишу силочку на авторі. Ви спитаєте, чи їсть цей двигун масло? Не знаю. Я проїхав на ньому кілометрів 800, рівень масла тримається. Може, якщо їсть, то небагато. Якщо там від заміни до заміни заливати літр масла в стару машину, це цілком нормально. Раз ми вже біля капоту, давайте поговоримо про оптику. Тут вона вже йде рестайлингова суцільна фара, ось так. Ксенонова оптика на ближнє світло фар, ось ця загорається, коли ближнє. Ну і дальній, це окрема лампочка тут йде. Що стосується світла, то не особо воно мені подобається. Може, щось з цією лінзою вже сталося. Воно слабенько трохи світить, але якщо підрубити противотуманки, то світло цілком нормальне. За дальнє світло нічого поганого не можу сказати, світить доволі добре. Кошу вам цю машинку хто запропонував за 4 тисячі доларів? Скажете, старе відро? Ну, якщо сюди ще додати якісь гарненькі диски. Кузов автомобіля – це, напевно, то, що мені в цій машині подобається найбільше. Знизу він оцинкований, ні одного рижика, нічого немає. Є проблеми в цих машинах на крилах, також на задній кришці вона гниє деколи. Але конкретно цей екземпляр більш-менш нормальний. Там починається трошки корозія, але то не страшно. Кузов весь, походу, оцинкований. Того, що я заліз, там ні дирки, нічого. Постукав молотком, нічого критичного я не знайшов. Можна подумати, що це дійсно топ-версія, але ні. Це звичайний 1.6. Найбільш розповсюдженими є 1.8 турбо. Але вони і більш ушатані, того, що ті двигуни легко піддаються тюнінгу. Там можна вижимати з них 300 сил, 300 чимось сил. І понятно, що на тих машинах більше дубасять. А так як цей варіант 1.6, тут ніхто на цих машинах не літає. Тут спокійна їзда, просто машина як машина для того, щоб їздити і насолоджуватися. Ну що, давайте перейдемо в салон. Подивимося, що робиться там, що там було на 2000 рік. Бо якось тут вийшло так, що машина 2000 року. Але записали в техпаспорті 99-м роком, бо не дали 100 баксів. Таке щось, коротше. Муть! Що можна сказати за двері, що тут звук приємніший, ніж GTI був. Відкриття-закриття дверей. Послухайте. Такі масивні двері. Прикольний поріг. Того, що він тут такий рівненький йде весь. Тут не дуже він чистий, але Прикольніший цей поріг, прикольніше виглядає, лаконічніше, ніж в четвертого гольфа. Діма, не знімай, там грязно. Салон тут не ушатаний, сідушки тут, боковушки, це все тут нормальне. Можна трошки освіжити, але на хімчистку поки що гроші ніхто не буде тратити. Салон в сірому кольорі, але основний треш цієї машини – це потолок. Подивіться. Я думаю, може це зробити тут, це як в Rolls-Royce, зв'язне небо. Як вам ідейка? Думаю, ідейка непогана була би. Позаду тут прикольно. Дімон, покажи. Дивіться, в чому прикол. Тут є ручка. Ось, бачите? І вона йде з ключом. Під ключ. От. Я так розумію, цей ключ треба для того, щоб з багажника ніхто сюди не заліз.
так як машина робилась з 90-х, там ще такі времена були, що частіше крали, видно. Ну ладно, говоримо про салон, пішли в салон. Ну я так думаю, що тут володів цією машиною пацан. Значить, ручник, типа крутий. Потім прикурювач, прикольно вивели ось сюди, дивіться. Так собі відкрив, закрив. Да, воно вже таке трошки почухане, поюзане, непонятно. В гольфів четвертих прикурювач знаходився ось тут, і тому от зарядне було туди якось трохи незручно засувати, впихати, втикати. Що ти втикаєш? Сідай. Дивіться, який в мене ремішок блатний, так? Да? Аудюха. І включається аварійка. Знаєте чого? Бо їй так хочеться. Тут у нас йде клімат. Дивіться, кнопочки не затерті, все нормально. Ну і тут я вже магнітолу свою сунув. Давайте пройдемось по ергономіці. Взагалі, що тут зручно, що незручно. Незручні кнопки склопідіймачів, бо якось так впираєшся і треба пальці тако назад якось пхати. Але і не часто треба опускати, піднімати скло, бо є клімат, він надуває то, що ти хочеш. От. Потім є електрорегулювання дзеркал. Audi. До речі, праве дзеркало менше, так як і в гольфів четвертих, але воно не настільки маленьке. Ну, здається, що воно трошки більше і в нього, в принципі, все видно. Кермо. Кермо теж не зачухане. Ну, гарненьке кермо, бо я дивлюся, там в інтернеті є такі варіанти зачухані, що просто жесть. Регулюється по вильоту, по висоті. Подобається підстаканник. Можна закритися, відкритися. І просто послухайте, як приємно працює центральний замок. Сам звук диви. Немає цього гух-гух, як в цих новіших, але бюджетніших машинах. Підлокітник прикольний. Є декілька положень по висоті. Але вони щось, коротше, вони вже не так працюють. Вони вже з віку вже все. Але є ніша. В цю нішу дуже зручно класти там гроші, мілочовочку і все таке. Прикольно. Якби він ще от по вильоту трошки видвигався, це взагалі б машині ціни не було. Потім відкидаємо. Тут у нас є ще одна ніша для всякої мілочовочки. А для чого ця ніша? Оце я не знаю. Напевно, для якоїсь ручки чи для чого. І сюди ще щось вставлялось. Що сюди вставлялось, теж не зрозуміло. Знаєте, друзі, ще такий приємний момент, це як вмикаються передачі. А вони тут, ну, дуже плавно вмикаються. І що перша, що друга, що п'ята, що задня, всі до одної. Максимально легко. Ну, тут, понятно, що фонарики, тут нічого такого, ну, все стандартно. Та задній ряд, що там? Там скучніше. Ну, пішли на задній ряд. Задній ряд сидінь. По-перше, тут, блін, цього коврика немає. Купував машину без одного коврика. От скажіть, кому був надо той один килимок? А? Непонятно. Задній ряд. Оце, в принципі, я сів за собою, впираюся трохи колінами в цей, в сидіння. Але якщо сісти так, типу, поскромніше, то нормально. Але стеля вже тут, бачите? Тут є підлокітник. Він теж не особо зручний. Ну, типу, якось незручно. Ну і ніша для аптечки. Як правило, тут аптечка, але вже машині стільки років, що ніякої аптечки нема. І, до речі, позаду тут ще обіді два роз'єм. Обично вони десь там під кермом, а в Audi вони тут. Прикольно. Друзі, давайте тепер пару слів про багажник. По-перше, це полка. Коли ти стоїш з пацанами, п'єш воду, ну, може пиво, може ще щось. Це просто як столик. Це прикольно, це класно. Відкриваємо багажник. Тут у нас є дві кнопки. Ось тут одна, ось тут друга. Чогось зробили дві. Може, якщо одна зламається, то щоб другу відкрити. Тут у нас йдуть дві такі газових опори. І такі два таких карманчика для води. Ну, ця вода постійно тут скоплюється. Наприклад, коли миєш машину, вона тут скоплюється і потім витікає. І потім йдуть розводи. Це з мінусів. Трошки важко закривати. Я думаю, якщо дівчина, то їй буде трохи важко закривати. Ну, трохи нелогічно якось, да? От є ручка, да? Ти її тягнеш.
І щоб повністю машину закрити, це треба або тягнути в самий низ, аж отак, ризикувати своїми пальцями. От. Або зверху закривати. А щоб зверху закривати, це треба пачкати руку. Тобто в будь-якому випадку твоя рука буде в пилюці. Ну, якщо машина не чиста. Ой, Дімон, тут, напевно, краще не показувати. Тут багато бутилок від Кока-Коли. Забрав бутилки на молоко. Ось тут під низом йде запаска. І тут, де йде запаска, можна класно вписати газ. Тобто тут ніша велика. Подобаються ось ці кишені з боку, можна щось сюди теж поставити. Справа я поставив насос. Ну, коротше, в цьому плані зручненько. Місця багатенько, да, ми жертвуємо місцем в салоні, але в багажнику місця достатньо. Плюс можна скласти сидіння. Хоча нашу я розказую про те, що можна скласти заднє сидіння, якщо в кожній машині можна скласти заднє сидіння. Знак. Знак аварійної зупинки тут є. Давайте його розберемо. Покажу вам. Такі колечка, дивись. Коляпс. За колечко потягнув. І все. Ну і там ще ножки є. Прикол. Ну то, що вони вкрали, це вже цікаво. Бампер тут крепкенький. Ну, німецька якість. Як і в Гольфа, помню, в ДТП попав з Маздою. В Гольфу нічого. Там трошки бампер подертий був. А в Мазді бампер пополам. Оце і є німецька якість. Що в цій машині більше всього мене радує, крім кузова? Це багаторечашка, яка йде спереду. Якби це був повний привід, то багаторечашка була б і позаду, а так позаду просто балка і торсіон. І через таку підвіску машина дуже плавно і комфортно веде себе по трасі. Навіть при швидкості 140-160 вона їде як вкопана, кермо стоїть рівненько, ніяких вібрацій, нічого немає. Хоча двигун, повторюсь, 1.6 тут. Ви мене спитаєте, чи купувати цей автомобіль чи ні? Я би рекомендував, якщо у вас прям бюджет під зав'язочку, якщо у вас там 4 тисячі, немає кроку вверх, кроку вниз, от до 4 тисяч – топ. До рестайлінгової версії я вже не бачу смисла купувати, того, що там дійсно вони вже, більшість їх ушатані, старі, там така приборка страшна, ці передні фари страшні, ну, мені не подобається особисто. Якщо вам подобається, то купуйте, але я би не рекомендував. Той же Golf чи Bora, Volkswagen, вони дешевші в експлуатації, в обслуговуванні. Ну, дивіться, в обслуговуванні тут все те саме, що в Golfа, якщо це 1.6, той же, по суті, двигун, як і в Golfі, 1.6 MPI. Тобто, за двигун, за масло ви більше платити не будете. Підвіска тут складніша, да. Ну, підвіску тут за 100 баксів міняєш, 5 років їздиш, не паришся. Але в той же час машина комфортніша, машина, кожна машина майже з кліматом, з кондиціонерами їх, здається, чи взагалі нема, чи зовсім мало. Кайф від Гольфа 4-го теж є в тому, що він хетчбек. Але я би розглядав би аудюху, я її для себе відкрив, вона прикольна, вона більша, хоча вона і вузька, вже хочеться А6, хочеться ширшу, щоб була машина. Цим автомобілем задоволені ті, хто нею колись володів, багато про це читаю коментарів, від друзів знаю, що ну, тачка дійсно класна. Так, то я цей автомобіль нахвалюю, але понятно, що тут є багато мінусів, може і не багато, але конкретно в цьому екземплярі да, є мінуси, наприклад, фарбовані деталі, або фарбоване, або міняне оце крило. Потім в цих машинах є мінуси, це по електриці, можуть бути всякі глюки. От, наприклад, погано працювали тут склоочисники. Точніше, вони вмикались, але не вимикалися. І я міняв релешку, нічого не помогло. Потім розбирав все сюди, аж під лобове скло ліз, там пошевелив проводками і, в принципі, все запрацювало. Тому треба мати на увазі, що коли вибираєте собі такий автомобіль, краще глянути до електрики. Бо електрика – це завжди довго, муторно, може і дорого, ну і неприємно. От, наприклад, склоочисники, якщо вони не вимикаються, ти ж не будеш їздити як дурачок з постійно вімкненими склоочисниками. Ну і є такі вікові всякі проблеми, наприклад, крила піддаються корозії, ось тут кромка може гнити. Понятно, крила тут і задня кришка найбільше піддаються корозії, а так в цілому кузов нормальний. Кліренс тут хороший, по ямах, по цьому всьому можна їздити взагалі без проблем, якщо повну машину людей не вгружати.
Фіналочка. Машинка, як для своїх років, просто топ. Є клімат, це саме, не знаю, кайфове, що в цій машині є. Не в кожній далеко машині є клімат. От в Ланосі є клімат, нема клімата. В вазах цих всяких є клімат, нема клімат. Якби я її купував ще раз, я би придивлявся варіанти з 1.8 турбо. Я би придивлявся. Я не знаю, чи я б знайшов би щось годне, нормальне, більш-менш. Але я би придивлявся 1.8 турбо, бо ну там 150 сил. Тут 102, там 150. Плюс там можна розкачати двіжок і можна ну гарненько навалювати на ній. Коротше кажучи, всім вам дякую за перегляд. Автомобіль вартий своїх грошей. Купуйте сміливо, але дивіться кращі варіанти. І, в принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей.